Джонсона, напевно, я взяла саме більше 4 рази. Навіть отримала від нього подарунок. Подарунок – це я отримала від нього шапку. Це були президенти, прем'єри, це були і принци. До нас вже їздив 3 рази президент Литви, президентка Словаччини, Урсула фон дер Ляйн, декілька разів прем'єр-міністра Іспанії, також декілька разів він їхав, 2. То вже назад їхали, то вже вони більше і розказували, і фотографії показували, де вони були. Тут у нас приїжджала міністерка закордонних справ Німеччини. І вони дуже були вражені, що вони сказали, що ми то маємо до Києва прибути, наприклад, там о 9 годині. Так, ми прибули згідно графіку о 9 годині. Питаються, як вам так вдається. Тому що в нас в Германії, каже, в нас такого немає, в нас поїзд можна чекати 50 хвилин, 30 хвилин, каже, до години часу, і може потім бути, що його взагалі немає.